Пред'явіть документи. Пентагон і Білий Дім оприлюднять папери щодо блокування військової допомоги Україні. Спільна позиція. НАТО домовиться про єдиний підхід щодо дій Росії та відкриє координаційний центр у Болгарії. І хроніки замерзлого міста. Ситуація у Світловодську на Кіровоградщині залишається надзвичайною. Репортажі з міста та інші важливі події дня, що минає вже зараз у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Російські найманці сьогодні зранку влаштували провокацію на ділянці розведення номер 3. З селища Петрівське цілили з гранатометів і кулеметів у напрямку Старогнатівки. У штабі кажуть, бойовики намагаються викликати вогонь у відповідь, аби потім звинуватити в агресії українських солдатів. Наші вогонь у відповідь не відкривали. Ну, окрім того, поблизу Кримського противник обстріляв українські підрозділи з мінометів 82-го калібру. У цьому випадку, аби зупинити ворожу атаку, армійці відповіли адекватним вогнем. Гаряче щоночі на позиціях українських військовиків на Авдіївському плацдармі. З передової репортаж Руслана Смещука. Передові позиції на Авдіївському плацдармі, так звана шахта Бутівка. До Донецька пару кілометрів. Це лабіринт потрощених будівель, шахтного обладнання, окопів та бліндажів. Все побито осколками та кулями. Це територія глибокої позиційної війни, тобто постійні ворожі обстріли, але без значних переміщень лінії зіткнення, зі своєю логікою та ритмом. Днем они не очень, а вот ночью начинают стрелять. Позавчера даже с РПГ стреляли вечером. Только начинает темнеть, ОБСІ уїжджає, і вони одразу начинают напоминать о себе. Ось один із уламків реактивної гранати. Нам показують, звідки тут зазвичай ведуть обстріли. До позицій російських найманців настільки близько, що можна роздивитися їхні вогневі рубежі. Ну, вони вилазять оттуда і постійно з нього, то з окна, то з кришею шмаляють. Окрім піхоти бойовиків, військові часто фіксують і ворожу техніку та повітряну розвідку супротивника. Шум техніки буквально слышимо через день. Насчет безпілотників теж літають, ну рідковато, але буває, що літають, да, это всіх завжди предупреждається і постійно за ними ведемо наблюдення. Видно їхні позиції, видно, як вони топляться, как бы, ну это естественно, тоже ж люди. Проте, окрім ворога, є інший недруг – погода, і вона тут зараз вкрай непроста та зла. Зараз на Донбасі дме дуже сильний, майже штормовий, холодний степовий вітер, температура повітря нижче нуля. Навіть у теплому зимовому одязі, ну, м'яко кажучи, дуже некомфортно. І от у таких умовах зараз воюють українські оборонці. Та до прийдешньої зими тут готуватися почали заздалегідь. Зараз всередині бліндажів відчуваєшся, як десь у Арктиці. Максимально готові, учеплюлись, вот, зробили бліндажі, вот, поставили буржуйки, обогріваємося. Тобто, виходить, как бы, проблем з вітром, скажімо так, і з морозами у нас немає. Проте вже від завтрашнього дня до проблем військових додадуться холодні із крупками снігу та льоду дощі, так обіцяють синоптики. Із Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Новини телеканал Інтер. Виробити єдиний підхід Північно-Атлантичного альянсу до дій Росії – одна із ініціатив, яку обговорять на саміті лідерів країн НАТО, що відбудеться в Лондоні 4 грудня. Також на порядку денному – розміщення на території Болгарії координаційного центру альянсу у Чорному морі. На думку болгарського прем'єра Бойка Борисова, морські навчання в регіоні важливі, адже вони є попередженням для ймовірних агресорів та убезпечують судноплавство. Серед питань, які мають вирішити учасники зустрічі НАТО, також розвиток Китаю та новітні технології. Діалог з Росією буде розпочато на нормандській зустрічі в Парижі, а поки що відносини між країнами складні. Про це у Талліні під час спільного брифінгу з президентом Естонії Керсті Кальюлайт заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, обрання Естонії до складу непостійних членів Ради безпеки ООН сприятиме зусиллям Києва у відновленні суверенітету та територіальної цілісності України. Хочу також ще раз подякувати за рішення про невизнання Естонією російських паспортів, які незаконно видаються громадянам України на тимчасово окупованому Донбасі. Окремо відзначу практичну допомогу Естонії у реформах сектору безпеки та оборони України відповідно до стандартів НАТО.
вдячні нашим естонським партнерам за готовність ділитися своїм успішним досвідом реформ, які будуть покращувати Україну. Нормандський формат – пастка для Зеленського, яка може призвести до здачі національних інтересів. Про це заявив Олег Сенцов у Страсбурзі на ранковій зустрічі з окремими депутатами Європейського парламенту. Пізніше о 14-й за Києвом українському режисеру вручили премію імені Сахарова. Церемонія відбулася у залі засідань Європарламенту. Там митець виступив із промовою. Російський політв'язень став лауреатом правозахисної нагороди торік, утім власноруч отримати її не міг. Зі зрозумілих причин, адже Сенцов повернувся з російської колонії Лабетнанги до України разом з 34 українцями у вересні у результаті обміну з Росією. Зараз ведуться много розговорів по поводу примирення з Росією, каких-то переговорів. Я не вірю Путіну і призиваю вас не вірити йому. Россия и Путин обязательно обманут. Они не хотят мира на Донбассе, не хотят мира в Украине. Они хотят видеть Украину на коленах. Хотят влиять на европейскую мировую политику своим силовым методом. Мы этого не допустим. Мы боролись и боремся за свою свободу до самого конца. Слава Украине! Суд Сполучених Штатів зобов'язав Білий Дім та Пентагон оприлюднити документи щодо блокування військової допомоги Україні. За позовом журналістів, американська Феміда постановила, ці матеріали мають бути опубліковані, оскільки, цитую, викликають надзвичайний національний інтерес. Таке розпорядження виніс окружний суддя Вашингтона на підставі закону про свободу інформації. Нагадаємо, 29 серпня цього року стало відомо, що президент США розпорядився переглянути військову допомогу Києву. Після цього спалахнув скандал довкола телефонної розмови між американським та українським президентами. Як твердять опоненти Трампа, у ній він намагався переконати Зеленського почати розслідування стосовно діяльності в Україні сина колишнього віце-президента США Джозефа Байдена в обмін на надання фінансової та військової допомоги Києву. Це стало підставою для оголошення конгресменами про початок процедури імпічменту. Національний банк України презентував монети номіналом 5 гривень. Вони надійдуть в обіг 20 грудня. На монетах, як і на банкноті, буде зображений Богдан Хмельницький. Монета у 5 гривень буде майже на 2 мм більшою в діаметрі, порівняно з 2-гривневою. Її вага 5,2 грама. Наступного року НБУ випустить монети вартістю 10 гривень. Новими монетами можна буде розраховуватися паралельно з банкнотами відповідних номіналів. Не обмежений період часу, поки монети поступово не витіснять банкноти з обігу. А спеціально вилучатися з обігу банкноти з номіналом 5-10 гривень не будуть. І ще трохи про тему грошей. Енергозаощадження – це вигідно. Результати соціологічного дослідження, яке сьогодні презентувала українська екоспільнота, свідчать, 70% опитаних вважають, що енергоощадні технології таки здатні суттєво зменшити суми за комірне. Утім, чи означає це, що доведеться поступитися комфортом, принаймні змінювати звички? З цим питанням моя колега Катерина Сривкова навідалася до будинку, який визнано найекономнішим у столиці. Тож, як живуть його мешканці та скільки витрачають на комуналку, дізнаємося просто зараз. 50 градусів і 70 гаряча вода. Денис за допомогою тепловізора вимірює температуру у трубах. Його будинок офіційно визнали одним із найекономніших у столиці. Воду тут гріють самостійно. Теплові насоси в нас утилізують витяжну вентиляцію з квартир. І тепле повітря, яке раніше в нас безповоротно викидувалося в атмосферу, воно зараз в нас гріє гарячу воду. Уже понад 2 роки Денис разом з сусідами перетворює будинок на енергоефективний. Розпочинали з найпростішого – утеплили фасади та замінили усі вікна на енергозберігальні. Потім встановили теплові насоси для гарячої води, а також систему погодного регулювання опалення. В залежності від температури повітря на вулиці, ця система видає в наші радіатори опалення в квартирі ту температуру, яка необхідна для комфортного проживання у квартирі. Буквально там за 2 місяці опалювального періоду повністю купилися. Результат – суми у платіжках за тепло зменшились майже втричі та вдвічі за електроенергію. Вартість в нас 1 гігакалорії приблизно 570 гривень.
коли зараз КТЄ, по-моєму, там продає там 1420. LED-освітлення у нас на всіх сходових клітинках з датчиками руху. І це дозволяє нам в будинку заощаджувати приблизно 50% електричної енергії. Цей будинок – наочне підтвердження результатів соціологічного дослідження, яке сьогодні опублікували екоактивісти. Населення погоджується з тим, що впровадження енергоефективних заходів дозволяє зменшити саме ці тарифи, зменшити платіжки, покращити добробут їхніх домівок і збільшити рівень життя. Але не завжди в них є на це фінансові можливості. Модернізувати будинок, де живе Денис, із 2017 року допомагає держава за програмою 70/30. Мешканці запевняють, так можна зробити у будь-якій багатоповерхівці. В цій програмі 70% виділяє КМДА, 30% необхідно зібрати з мешканців будинку. Крім того, щоб цей проєкт пройшов, необхідно написати техніко-економічне обоснування. Є в планах уряду розширювати, скажімо так, програми підтримки. Зараз у нас в основному це працює фонд енергоефективності і теплі кредити. З кожним роком усе більше людей цікавляться енергоефективними технологіями. Щоправда, з наступного року брати участь у державних програмах зможуть переважно ОСББ. Катерина Сирукова, Василь Миновчуков, новини телеканал Інтер. Ну і не до енергоощадних технологій цього сезону жителям міста Світловодськ на Кіровоградщині. Адже тепла в їхніх оселях просто досі немає. Ще в неділю ситуацію в місті було визнано надзвичайною. На вулицях 40-тисячного міста почали облаштовувати мобільні пункти обігріву. Причиною стали численні прориви тепломереж. Місцевий приватний теплопостачальник їх ніколи не ремонтував. Ну, а тепер лагодити систему приватникам допомагають комунальні служби, щонайменше з двох областей. Тож, якою була остання доба у змерзлому місті, розкаже наш кореспондент Станіслав Кухарчук. Він там на місці. Все мокре, от, все мокре. Все відпадає. Все мокре, все цвітет, все отакое, та вся квартира. Ледве стримуючи сльози, Надія показує, на що перетворилась її квартира за останній місяць. Через відсутність опалення у кімнатах та кухні стіни рясно вкриті грибком. Весь цей час жінка та двоє її діток користувалися обігрівачем, але через перенавантаження у квартирах вибивало електрику. Перегорів навіть насос будинкового водопостачання. Уже двоє суток. Зробити її не можуть, тому що її починають підключати. Вроді з'явилась, 10 хвилин світ прогорів і все, опять все погоріло. І така ситуація майже по всьому Світловодську. В деяких оселях температура вже тиждень не піднімалась вище 4 градусів тепла. Через холоднечу зачинені школи та садочки. У місті з неділі запровадили стан надзвичайної ситуації техногенного характеру. Від учора ДСНС вже почало розгортати мобільні пункти обігріву. Всього їх 6. Розпалюємо буржуйку, вона горить постійно. Обігрівається, хто за кому холодно. Тут сухпайок ось, якщо хто голодний. Причина всьому – численні пориви на теплотрасі, пояснюють у мерії. Ще з 2001 року місто обігрівало спільне підприємство «Світловодськ Побут». За час своєї роботи його керівники привласнили комунальні котельні, а в утримання мереж не вклали жодної копійки, розповідає секретар міськради. Реальність, ви знаєте, що підприємство вкрадене, керівництво воно не до цього, в них кримінальні справи, люди розходяться. Латати пориви «Світловодськ Побуту» нині допомагають ремонтні комунальні бригади з Кіровоградської та Полтавської областей. Голова Кіровоградської обладміністрації запевнив, що тепло буде подано в будинки вже до ранку середи. Але в ремонтників прогнози менш оптимістичні. Вся мережа повністю згнила і латками ситуацію не виправити. Скажемо так. Ось ця папіросна бумага, мабуть, буде трохи крепче. Через зрив опалювального сезону місцевій прокуратурі вже відкрили кримінальне провадження. Під підозрою міський голова, власник і директор Світловодськпобуту. Також слідчі розслідують і привласнення засновником підприємства 5 комунальних котелень. Комунальне майно – це частка 50% у статутному капіталі, яка відповідно шляхом реєстраційної дії та використання завідомо придробленого документу була протиправно відчуження. 4 особам було повідомлено про підозру. Крім того, накладено арешт на частку 50% у статутному капіталі. Та від результатів слідства жителям Світловодська тепліше не стає. Тільки сьогодні комунальники виявили ще до десятка поривів на теплотрасі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Кіровоградська область.
На продовження теми комунального безладу переносимося знову до столиці, адже в одній з київських багатоповерхівок між мешканцями під'їзду розгорівся конфлікт через тріщини в стінах. Розломи утворилися з обох сторін будівлі від 14 до 3 поверху. Мешканці 75 квартир твердять, усе через сусіда, який на останньому поверсі затіяв масштабне будівництво. Ситуацію розбиралися мої колеги. Будматеріали під під'їздом і несправний вантажний ліфт, яким на останній поверх підіймали десятки тонн вантажу. Мешканці багатоповерхівки скаржаться, це їхній сусід вирішив добудувати до своєї квартири ще один 15-й поверх. Ви бачите, що там фасад тріщить з цієї сторони, з іншої сторони. Так не можна будувати. Ми живемо під ним. І у нас ще з маї місяці він нам заляв ванну комнату на першому етажу. Ми йому це сказали, але він каже, мене зараз нема в Україні, я приїду, я вам все зроблю, ремонт, якщо там щось потрібно робити, все зроблю. Але він нам цього не зробив. Люди розповідають, на контакти з ними сусід не йде і документів на будівництво вони не бачили. Власник з'являється тут виключно після того, як мешканці блокують ліфти. В іншому разі він сюди не приїжджає. Мешканцям він нічого не предоставив. І на збори він категорично він відмовляється прийти. Правда, люди пішли шукати в ЖЕК, але марно. З нами через відсутність керівництва там теж спілкуватися не стали. Нема зараз нікого, директора теж нема. А можна якось зв'язатися з ним? Я зв'язувалась, він телефон не бере. Показати дозвільні документи нам погодився сам власник помешкання під Горищем. Каже, має дві тераси. На одну документи вже готові, друга в процесі оформлення. Оце той проєкт, що зараз захищається з оцим покриттям. Витяг по захищеному проєкту з Державного реєстру речових прав. Тут є далі договір з ЖЕКом на обслуговування цього помешкання вже захищеним проєктом. От технічний паспорт. От цей проєкт. Чоловік запевняє, ще один поверх до квартири добудовувати не збирається, та й дозволу на це немає. Все, що з надбудов, це покриття з теплою кришою, і оці стовпчики, і вікна. Все. Оце все, що тут буде. Щодо тріщин у фасаді, каже, з'явилися ще до початку ремонтних робіт. От тріщина, от тут та квартира десь щось замазала, може пару років тому, може ще щось. Але мешканці кажуть, що це все я. Довести, що тріщина не його провина, власник квартири збирається за допомогою експертизи, результати якої має отримати через місяць. Однак інші мешканці теж не поступаються і мають намір звернутися до прокуратури, аби з'ясувати, хто винен у руйнації будинку. Анастасія Старовойт, Вадим Ривун, Володимир Самченко. Новини, телеканал Інтер. І руйнація фасаду будівлі призвела до трагічного випадку у Чернівцях. У центрі міста шмат штукатурки впав на голову 23-річній дівчині та просто проходила повз. Постраждало доправили до лікарні, але хто відповідальний за інцидент, це з'ясовувала Ольга Паламарюк. До лікарні Марія потрапила після того, як на неї впав шматок фасаду. Дівчина якраз поверталася на роботу з обідньої перерви. Йшла звичним маршрутом і не відразу зрозуміла, що сталося. Іду, і чую, впало мені на голову. Помню, що присіла, і хтось підбіг, забрав мене, там був рядом магазин, мене в магазин забрав. У Марії струс мозку та забій голови, її лікують нейрохірурги. Ця травма кваліфікується як легка черепно-мозкова травма. Симптоматична комплексна терапія надається їй системи, знеболюючі, по симптомам. Штукатурка посипалася ось із цього будинку в самісінькому центрі Чернівців. Фасад ремонтували 11 років тому. Тоді підрядники давали гарантію на свої роботи. Однак зараз будівельну фірму вже не знайти. Професійних робіт по ремонту у нас нічого, на жаль, не відбувалося. З того часу йде амортизація, йде обвал цих конструкцій в весняно-зимовий період, коли там з'являються бурульки. У відділі охорони культурної спадщини кажуть, лише в центральній частині Чернівців 200 аварійних балконів, фасадів значно більше. На ремонт потрібно щонайменше 100 мільйонів гривень. Шматки фасадів у Чернівцях відпадають регулярно. Місяць тому брили штукатурки пошкодили припаркований поблизу автомобіль. Тоді, на щастя, обійшлося без жертв. Відновлювати фасади і балкони повинні управительські компанії, наголошують юристи. І потрібно працювати на випередження.
Відповідальність несе балансоутримувач. Всі претензії пред'являються до балансоутримувача. Винна особа повинна відшкодувати нанесену матеріальну шкоду особі, якій заподіяна дана шкода. Можна притягнути, я вже про це говорила, і до дисциплінарної відповідальності, також і до адмінвідповідальності. Тим часом Марія вже написала заяву до поліції. Юристи радять подавати скарги також до виконкому міської ради і профільних департаментів. Однак зауважують, необхідно набратися терпіння. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Далі коротко про події за кордоном. В Албанії розгортається масштабна рятувальна операція після руйнівного землетрусу. Внаслідок удару стихії загинули щонайменше 7 людей, понад 300 постраждали. Влада побоюється, що ця цифра ще не остаточна. І більше про наслідки нищівної стихії дивіться далі. Рано вранці жителів столиці Албанії, Тирани та її околиць розбудили сильні підземні поштовхи. Стався землетрус магнітудою 6,4. Люди в паніці вибігали з домівок на вулицю. Одна з жертв – чоловік, який вистрибнув з вікна. Іншу загиблу знайшли з онуком на руках. Дитина залишилася неушкодженою. Зруйновано багато будинків. Зараз рятувальні команди розбирають завали в надії знайти під уламками живих. Це був дуже потужний землетрус, як ніколи досі в нашому регіоні. Руйнування? Колосальні. Жертви? Багато, але нам наразі невідоме число. При перших поштовхах згасло світло, ми нічого не бачили, все навколо валилося і розсипалося. Місцеві лікарні переповнені. В служби порятунку надходять сотні дзвінків з проханням про допомогу. Постраждалих доводиться розміщувати прямо у лікарняних коридорах. Місць у палатах вистачає не усім. Під стінами медустанов чергують сотні людей. У натовп чутні крики. Жителі налякані. Це був справжній жах. Я спробував вийти з дому і пройшов крізь скляні двері. Порізався сильно. За даними геологічної служби США, землетрус стався незадовго до 4-ї ранку на глибині приблизно 20 кілометрів. Епіцентр підземних поштовхів – за 34 кілометри на північний захід від столиці країни Тирани. Поштовхи відчули і за межами Албанії, в Хорватії, Греції, Сербії, на півдні Італії. Зараз влада вживає усіх необхідних заходів для допомоги постраждалим. Нагадаю, цей землетрус вже не перший, який сколихнув Албанію останнім часом. Усього 2 місяці назад інший магнітудою 6,2 теж приніс чимало руйнувань. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Негода вдарила по Сполучених Штатах. Потужний сніговий шторм накрив північ Колорадо. Снігопад ускладнив рух автошляхами, а також призвів до перебоїв в авіасполученні. А от місто Кент, що в штаті Вашингтон, засипало градом. За словами місцевих, тривалий час він падав безупину. Тож вулиці та подвір'я вкрив крижаний шар. Дісталося і Каліфорнії, штатом промчала пилова буря. Негода вирує на заході Греції. Через грози і повені там двоє загиблих. Їхні тіла рятувальники вивели поблизу узбережжя муніципалітету Антіріо. За попередньою інформацією, попри штурмове попередження, люди вийшли в море на невеличкому вітрильнику. Про наслідки стихійного лиха – далі в наступному сюжеті. Ці постапокаліптичні кадри відзняли у грецькому селищі Кінета неподалік Афін. Перекинуті автівки, повалені дерева та подвір'я, затоплені брудом. Такі наслідки надпотужних злив та паводків у цьому регіоні. Приватні будинки стоять без вікон та дверей. Усе рознесла велика вода. Водою залило увесь дім. Коли ми гукали дітей, які були у підвалі, щоб тікати, у будинку вже сухого місця не лишилося. Ні дверей, ні вікон, ні меблів. А гляньте, як у саду. Там було 5 пральних машин, усе змило. Удар стихії спричинив перебої в автомобільному сполученні. Величезне каміння та тонни багнюки заповнили дороги у містах та перегородили траси, які їх сполучають. Кілька ділянок національної дорожньої мережі на півострові Пелопонес перекрили для руху. Також закрили шосе Афіни-Коринф. В регіоні Аттика, до якого входять Афіни, зачинені усі школи. Така ж ситуація і в Салоніках. Вода несла машини та сусіда. На щастя, його зупинило олівкове дерево. Чоловік вхопився за нього і кричав про допомогу. І інший сусід знайшов його. Він просто гинув. Він обіймав це дерево 2 години. Люди шоковані. Сотні втратили своє майно, будинки, автівки та сільськогосподарську техніку. Тепер не знають, де шукати допомоги. Усе нажите за всі роки знищено. Ми просто зберігаємо залишки, якісь шматки майна буквально. І що нам тепер з усім цим робити? Як жити далі, не знаю. Прогноз від синоптиків обнадійливий, негода поволі відступає. Утім, яких збитків стихія заподіяла у західних районах Греції та скільки часу потребуватиме відновлення місцевої інфраструктури, ще належить підрахувати. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.
І це всі повідомлення випуску. Нагадаю, що рівно о 20-й, якщо не помиляюся, Наталія Білашева представить вашій увазі остаточні підсумки дня. Ми з вами побачимося завтра, як завжди, о 17:40, як завжди, в цій студії. На все добре.